Програми підтримки підприємства презентували закарпатським представникам бізнесу, організацій та комунальних підприємств у Ужгороді. Ми хочемо розуміти, які є програми для ВПО з точки зору майбутнього працевлаштування, з точки зору перекваліфікації. Наше завдання – бути таким ланцюжком, який буде об'єднувати ВПО, які шукають роботу. Будується така екосистема, яка буде спільно допомагати. Програми для мотивації як працівників, так і підприємців до офіційної реєстрації і співпраці у прозорій площині. Організовуємо зустріч для підприємців, для керівників переважно великих підприємств і місцевих, і релокованих, для того, щоб представити нові програми компенсації за працевлаштування безробітних і ВПО. Більше стимулювати треба людей ставати офіційно на обліку центр зайнятості і стимулювати підприємців брати на роботу уже саме тих людей, які стоять на обліку в центру зайнятості. Ініціювали захід представники обласного центру зайнятості. Її очільник презентував програми, які покликані стимулювати бізнес у непростий воєнний час. Одним із головних завдань, які стоять сьогодні перед владою, всіх перед територіальними громадами, в тому числі перед Ужгородською громадою, це якнайбільше розвивати малий, середній бізнес. Якщо працедавець її бере із служби зайнятості на строковий договір, бо багато питань є в тому, що досить низькі зарплати. У нас це є питання, люди б хотіли більшого. І тому держава до 6 місяців буде компенсувати роботодавцю за цього працівника не більше щомісяці, як 2 мінімальні зарплати. Або 13-400. Велике питання на сьогодні, дійсно мають бути конкурентноздатні на ринку праці робоча сила. І тому є така програма ваучерів видачі. Тобто здобувати іншу професію або набувати іншу кваліфікацію. Підтримка у сфері зайнятості зараз дуже необхідна, зауважив Юрій Фущич. І такі програми допоможуть вирішити низку питань для налагодження співпраці із релокованими та місцевими роботодавцями.